Напівпусті вулиці міста внаслідок карантинних заходів, що введені у державі. Побачити чергу в Білій церкві можливо лише біля великих супермаркетів. Білоцерківці діляться, такого не бачили вже кілька десятків років. Давно вже 90 років було. Значний попит на деякі категорії товарів провокує підвищення цін, особливо на продукти, що зміцнюють імунітет. Деякі позиції подорожчали. На які саме? Ну, зайдіть імбіря, нема лимон. Це така мілочовка, що зараз буде. Цукор там на 2 гривні. Ну нічого, протримаємося. Головне не захворіти. Аби протриматися могли найбільш соціальні незахищені верстви населення, в місті започаткували ряд благодійних ініціатив. Підтримати учасників Академії пенсіонерів вирішили в благодійному фонді Костянтина Єфименка. Для цього було закуплено більше 1000 ось таких продуктових наборів. До набору поклали найнеобхідніші продукти. Все, аби пенсіонери, які, до речі, входять до категорії найбільшого ризику захворіти, перечекали епідемію вдома. Це ось кукурузка для їхніх салатів, так, до чаю, звичайно, солодощі, сам чай, олія, так, тушковане м'ясо. В першу чергу ми хочемо, щоб вони сиділи вдома, в першу чергу, щоб вони берегли себе, своє здоров'я. І тому 1054 ось таких пакунків, які ми сформували впродовж вчорашнього дня, сьогодні будемо максимально розвозити. Організовують доставку допомоги десятки людей, серед інших і місцеві політики. Кажуть, пасувати перед проблемами не в їх правилах. Ми не можемо стояти осторонь і прийняли рішення. До речі, це було абсолютно рішення абсолютної більшості як депутатів міської ради, так і членів партії «Європейська солідарність» долучитись до акції, яку проводить благодійний фонд Костянтина Єфименка, і допомогти їм у цій благородній справі довести ті продуктові набори, які вони сформували, саме до людей похилого віку. Навіть такі невеликі набори – справжня знахідка для літніх людей, адже кожного дня вони стикаються із підвищенням цін на продукти. Помітила, що я чуть не впала сьогодні. Цибуля була там 7, 8, 9, сьогодні 17. Я так... Основним завданням благодійного фонду в умовах епідемії є збереження здоров'я членів Академії пенсіонерів. Тож там надіються, що ініціатива все ж допоможе академістам дотримуватися карантинних заходів. Ну, в першу чергу, це ініціатива президента нашого фонду, голови нашого фонду Костянтина Єфименка. Це те найперше, що ми вважаємо, що от потрібно людям зараз для того, щоб, можливо, навіть і декілька днів не виходити з дому за продуктами харчування. Ну і з іншого боку, це така, ну, свого роду невеличка підмога людям, які сьогодні, ну, і так мають не такі великі пенсії, як би хотілося нам, щоб і на які вони заслужили, працюючи на країну упродовж усього свого трудового життя. Дмитро Ніжельський, В'ячеслав Кліпач, телеканал «Крокус».